вдягнеш тобі білу сукню на вечірку? А, так у нас буде вечірка. Звісно, буде. Дай мені спочатку з ремонтом розібратись, бо мені ще твої сніжинки по всьому Києві шукати. Доця, що ти накрутила? А твої скільки? 12. Ось вона підросте. Ти ж приїдете, щоб вона поїхала десь. Мене погано знаєш. Я тебе дуже добре знаю. Та тихіше, врач! Що інші роблять в моїй ситуації?